На Буковині продовжують відбудовувати об'єкти, зруйновані повінню 2008 року. Через нестачу грошей у місцевих бюджетах ще десятки мостів і доріг залишаються в аварійному стані. Відновлення інфраструктури сіл і містечок затягнеться ще на роки, прогнозують експерти. Спершу будуватимуть мости там, де вони повністю були зруйновані стихією. У селі Грушівка раніше був дерев'яний, не зовсім безпечний міст. Після звернень людей місцеві депутати виділили гроші з бюджету, і тепер міст надійний, залізобетонний. Мільйон гривень для такої споруди гроші начебто невеликі, утім завдяки мостові вдалося з'єднати дві половини великого села, які були роз'єднані невеличкою річкою 5 років. Відкриття нового мосту – свято для села Грушівка і ще кількох сусідніх сіл. Подію завершення будівництва стратегічного мосту відзначають з музиками. Тепер селяни зможуть набагато швидше діставатися до обласного центру, а діти – до сільської школи. Раніше потрібно було їхати в об'їзд. Ой. Через округ. Округ, обіжали. Ну, вважайте, десь 4 кілометри. Це навіть не річка, а потічок, який місцями можна перестрибнути. Але 2008-го річка Дерелуй розлилася на десятки метрів, знесла дерев'яний міст і затопила найближчі садиби. Затоплено все, до самого той сарай. Повністю було, вода піднімалася з 10 метрів, 15 вверх. Утопило, ці люди все потоплено були. У серпні цього року жителі Грушівки перекрили міжнародну трасу на Румунію, вимагали збудувати новий міст. Тоді обласна влада пообіцяла, за 2 місяці вимога людей буде виконана. Хоча грошей в обласному бюджеті на комунальний об'єкт не було. Грошей завжди не вистачає. І якісь є першочергові роботи, не доходили трошки руки, недостатньо було виділено коштів. Ну, але, бо 990 тисяч гривень при потребі у нас по цих відновлювальних роботах по області десь більше 100 мільйонів гривень. Ну, тому і брали в пріоритетні об'єкти, якось не виходило попасти цьому мосту. Хто у селі був без роботи, безкоштовно допомагав будівельникам заради одного – встигнути до зими. Жінки приносили пообідати, чоловіки працювали, допомагали. Якщо б не було сприяння, повірте, ми затягнулися ще на місяць-два, як мінімум. Аварійні мости є майже у кожному буковинському селі. Щоб їх зремонтувати і відбудувати, потрібно 2,5 мільярди гривень. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.